Комп'ютер-картина – це дійсно смачне рішення. Так про своє дітище каже Андрій Бернацький. Цей комп'ютер він приготував для заможного замовника. Андрій – начальник виробництва відомої української компанії. Під його опікою знаходиться лінія, на якій з іноземних інгредієнтів збирають українські комп'ютери. У міжнародних компаній у них настроєна дуже серйозна логістична схема випуску продукції. Жорсткий модельний ряд. І відійти від нього, грає на ринок України, це достатньо складно. Тим більше ради 10 систем ніхто цього робити не буде в апріорі. Наша же система дозволяє достатньо гибко, мобільно і качественно і швидко среагувати на будь-які волнові змінення як економіки, так і політичних. Приготування іноземних продуктів не обходиться без українських рецептів, а наші рецепти спрямовані на оптимізацію процесу. Завдяки цьому за день можна видавати на гора по 1500 комп'ютерів. Однак виробничі потужності вітчизняних підприємств сьогодні завантажені по мінімуму. За останній рік апетити замовників значно впали. Основне направлення, воно поки є, і ми його залишаємо поки глобальною своєю нішою, це все-таки корпоративне направлення. Тут, в принципі, в корпоративних направленнях сегмент займає, ну, скажем так, повну нішу. От производства терминальних систем, тобто реалізація звичайних робочих міст, диспетчера, бухгалтера, який не потребує там дуже глобальних вичислювальних процесів, до построєння графічних систем, графічних станцій, серверних систем. Наші спеціалісти відповідають за стабільність роботи західних банків та беруть участь у розробці програмного забезпечення для відомих клієнтів. На західному ринку це Alcatel-Lucent, Siemens, Philips із основних. Валерій Куций за штурвалом однієї з найстаріших українських IT-компаній. За 20 років роботи ця компанія завоювала довіру західних клієнтів. Відтак її співвласниками стали норвежці. Тепер сервери їхніх банків обслуговують українські спеціалісти. Вони більш кваліфіковані часто, ніж локальні інженери, при тому, що обходяться дешевле для заказчика. І базовий рівень образування, який у нас історично сложився в стране, он очень высокий и на порядок более фундаментальный, поэтому, естественно, инженеры очень конкурентоспособны. Рецепти роботи на західних ринках українські айтішники намагаються адаптувати до наших умов. Наприклад, банк замість того, щоб будувати власний сервер для обслуговування платіжних карток, може взяти в оренду ці потужності в IT-компанії. У віртуальному меню українців не тільки програми для бізнесу. У 16 столітті козаки прославили Україну на всю Європу. У 21 столітті комп'ютерна гра «Козаки» нагадала європейцям про існування України. У козаках кожен європейць отримав можливість повоювати за свою націю у віртуальному світі. І навіть сьогодні, через 9 років після виходу гри, залишаються фанати, які воюють між собою в інтернет. Перепрошую, але мене атакують. Цю гру було перекладено на англійську, німецьку, французьку, іспанську та навіть японську мови. Гра «Сталкер» прославила українців удруге. Родзинкою гри стала Чорнобильська зона, в якій розвиваються всі події. А приготувала ці ігри українська компанія тільки на власні кошти. «Козаки» ми зробили з нуля за 3 місяці. І вже вивезли її на виставку і вже показували. Потім ми ще до 2 років її дорабатували, усовершенствовали, тестували. Подбирали баланс, занимались некоторыми косметическими доработками. А по «Сталкеру» мы его разрабатывали с нуля 7 лет. Головний ризик у тому, що готовий продукт має припасти до смаку відомим транснаціональним корпораціям, які займаються тиражуванням та продажем ігор в усьому світі. Тож доводилось працювати по 24 години на добу, а напруження знімали не відходячи від Мартену, фізичними вправами у спортзалі, який знаходиться в офісі компанії. Є останнє дослідження, яке говорить, що Україна на першому місці по на душу населення, якщо ви вважаєте, то на першому місці по кількості зароблених грошей в IT. Тобто вона опережає Індію, просто в Індії 0,8 мільярда жителів. Я не знаю, наскільки довіряти цим дослідженням, ну, где-то там правда, може, ми не перші, но где-то довольно, тобто рівень заробітку на наших мозках доволі високий.
Через піратство заробітки на програмному забезпеченні в Україні незначні. Доводиться викручуватись. У випадку сталкера, наприклад, дохід принесла серія книжок, яка розійшлась 3-мільйонним тиражем у країнах СНД. Та незважаючи на домашні проблеми, наші комп'ютерні бізнесмени демонструють вміння просувати свої продукти на світову IT-кухню. Тож побажаємо нашим сталкерам удачі.